У парку Глоби на водному атракціоні ледь не втопилась дитина. Куля із 10-річною дівчинкою всередині раптом почала протікати. Мала стала гукати на допомогу, м'яч вчасно витягли на причал. Як це було, з'ясували журналісти деталей. Кулі ті самі, але працівник атракціону інший, розповідає пані Валентина. Того дня вона із подругою привели своїх доньок до парку покататись на надувних м'ячах. Раптом одна з дівчат почала гукати на допомогу. Понимаю, что у нее уже вода начинает заливаться, и ее вытаскивают, и я это вижу, уже испугалась, думаю, типа, господи, хоть бы у меня этого не было. Матері кинулися до оператора, аби той витягнув дівчинку на причал. Ребенок вот, вот так вот был в воде, шар наполнился достаточно этой. И ребенка мы уже вытаскивали с полностью спущенного шара. Деньги нам вернули, я сказала, я потребовала, чтобы вернули деньги за аттракцион и оплатили ребенку такси. Мама із постраждалою дівчинкою наступного дня залишили країну, а її подруга продовжує з'ясовувати обставини інциденту. Чому так сталося, працівники атракціону не розуміють. Кажуть, кулі регулярно перевіряють. Вони герметичні, до сьогодні подібних випадків не було. В принципі, безпечний. Тобто при мені випадків подобних не случалось. Може бути, той, хто тоді був, молнію не змазав, або щось подобне. Ребенок сильно на нее прыгнул, и она могла разойтись. Кулі в робочому стані і приводів для скандалу немає, запевняє власник атракціону. Дітей вчасно витягли з води, перед ними вибачились, а матері видали грошову компенсацію. Нічого там не відбувалося, ніякого шар не тягнув. Тут глибина озера не дозволяє ребенку утонути. Ко мені не звернулася ні мама дівчинки, ні сама дівчинка. Женщина, которая была с ребенком, сказала, что ей надо 200 гривен на такси, мы сразу вернули ей деньги. Еще вернули деньги за сеанс катания. У поліцію батьки заяву не подавали, та й навряд чи відкриють кримінальне провадження, адже ніхто не постраждав, кажуть юристи. Якщо б було не дай Бог, жертви, або середньої тяжкості, тяжкі тілесні повреження, то, відповідно, могло мати юридичну перспективу в плані уголовного судопроизводства. Якщо не буде обращення, ніхто не буде проводити ніякі перевірки, речі закриття не буде стати взагалі. А ще юристи радять, аби отримати компенсацію за травми, одержані під час розваг, зберігати квиток. Це основний доказ, що вам надали послугу. Євген Коптів, Богдан Попандін, Сергій Гончар. Деталі.